Брати і сестри, всі люблячі Господа, скажем слава нашому Господу. Ну, так скажу, дружно відповідають. Дружно. Добре, якщо і дружно йдемо за Ісусом Христом. Правда, добре? Коли дружно. Брати і сестри, я сьогодні вперше у вас. Ну, і дорога моя привела до вас в тому. Я з Рівненської області, Березнівський район. Село таке Колодязне, Прислучі, може, знаєте. Діти мої навчаються у вас у вашій школі. І от того, можна так сказати, основна причина, що я попав до вас. Це є основна причина. Хоча я чув неодноразово за вашу церкву. Неодноразово. Ну, і чутки були хороші. Чутки були хороші. Я вам іскрено говорю. І в мене бажання було попасти. Ну, а желання, боячися, Господь сповняє, правда? Ну, не подумайте, що я вже такий святий, да такий боячийся. Але люблю Господа. А знаєте чого? Бо Він мене вперше полюбив. Коли ще мама була моя невіруюча, і тато був невіруючий, тато ще невіруючий, але мама вже познала Господа, була бабушка тільки віруюча. І коли йшли християнські програми, то бабушка говорила, я вам скажу, яка вона була місіонерка, і то хороша місіонерка, каже, що я не можу той приймач навести, а його кожен раз, коли ми слухали, то потім його ховали. Ну, такий час був. Ми його ховали. А потім оп'ять доставали, слухали і оп'ять ховали. Ну, був такий час. І вона казала, що кожен раз, що коли достає цей радіоприймач, то каже, прийди, бо я не бачу своїми очима і не веди мені, щоб я побачив, ну, де саме зловити ту програму. Ну, я старанно ходив, хотів допомогти своїй бабусі, бо вона в нас була добра. Я вам скажу, дуже добра людина була, ми її любили, і ще мої дітки до цієї пори, ну, та любов в їхніх серцях до неї. Була вона настояща християнка. Але в той час, коли бабушка слухала, і часто були дитячі програми, молодіжні, і я, якби магнітом так, ну, будемо так сказати, по-простому, прилипав до того радіоприймача і слухав. І слухав, слухав. Ну, ви знаєте, коли, може, друга програма, то я, може, не слухав, але часто я задержував свою увагу. І коли я попав, коли я вже познав Господа, пройшли довгі роки, може, коли Бог дасть, я засвідчу, є хороше свідчення, ну, не сьогодні Бог мені його не дає. Я люблю, ну, будь послушним Господу. І не хочу з ним боротися, хоча Іаков боровся, ну, то що став хромати, правда, отримав благословення, але то зовсім друга боротьба. Браті, сестри, і коли я вже прийшов на зібрання, брати проповідують, що вийшов сіятель, сіять сім'я. І впало на добру, ну, я не буду так забирати часу, і ми знаємо, коли на добру пользу, то принесло пользу. І я задавав перед Богом питання, Господі, а де сім'я впало в моє серце? Ну, таке питання в мене було. Я йому постійно задавав це питання, як дитя. І ви знаєте, Бог відкрив. Як відкрив, я вам до цієї пори не скажу. Але то ви знаєте, кажеться, вроді тут молися, а можеш десь бути в виступленні, чи ще десь, і Господь тобі щось покаже. І мені Господь показав два місця. Перше, біля радіоприймача, а друге, попав на християнське весілля. І теж благодаря бабушці. А знаєте як? Купив магнітофон, а немає до його касет, грошей не хватило. А бабушка каже, хоча мізерну пенсію получала, треба було 3 пенсії, щоб купити одну Біблію. 3 пенсії, 50 гривень десь Біблія стоїла, 17 гривень вона получала. Треба було 3 пенсії приблизно, щоб купити Біблію. І вона каже, якщо ти поїдеш на християнське весілля, і запишеш мені там одну чи дві касети, я вже не пам'ятаю скільки, то я тобі дам ще тобі на 2 касети грошей. На цю касету і ще. Я посчитав, бізнес хороший. Підходить. Я їду на це християнське весілля. Але перш ніж я туди поїхав,
то мене проінструктували мої друзі, як цим себе вести. Ну, дещо там буде на столах. Правда, все те не збулося. Хоча я теж кажу, це все буде колись, якщо Бог дасть нам зустріч. Але коли я прийшов на те весілля, ми там були, ну, мені говорили, що там люди говорять з Америкою. І я вам скажу, коли цей магнітофон записував, то чомусь радіо включалось, записувало радіо, не знаю чого. Співали християнські пісні і записувалось радіо. І коли я привіз, прокрутив, то своїм друзям прокрутив, кажу, бачите, каже, ми ж тобі казали, що вони з Америкою говорять. Ну, тоді так навчали нас, при комунізму, при атеїзму. І так воно було, ну так було. Але коли я вийшов на вулицю, вийшов на вулицю, то мене зразу оточила молодіж. І ви знаєте, вони так щиро мене оточили і стали увіщувати. Ви знаєте, моє серце туди щось встрепетало. Я вже подумав, все, я стану віруючим. Але якось мені вдалося вирватися з цього кола. Ну, я так старався, вирвався і сказав, ну, я ще трошки погуляю. І я прийду. І я вам скажу, що трошки, як я хотів, то я зробив. Але ті шрами ще осталися досі. І я їх буду нести до кінця. Чого? Бо треба було тоді вступити в завет з Богом. Брати і сестри, треба було тоді вступити. Але моя мати, будучи невіруюча, бачила таке сновидіння, що явився Христос, каже, в льняної одежі. Ну, звісно, вона, може, краще розказала. І каже, ти грався з дітками. І каже, коли ти грався з дітками і побачив Христа, ти, каже, покинув цих діток і став бігти прямо до Ісуса Христа. І каже, коли ти прибіг, впав і поклонився йому. І вона сказала, я знала тоді, що ти будеш віруючий. Браті і сестри, определення Боже є для нас. Яка милість і забота Божа є над нами. Ще з юних років вже мама, будучи невіруючою людиною, в роду, можна сказати, до цієї пори, я не знаю, щоб хтось ще був віруючий, хоча вже Бог робить деяку працю. Але сказала, я знала, що ти будеш віруючий. Чого вона не сказала, що ти підеш в православну церкву, що ти підеш туда, я не хочу судити ніякі конфесії. Вона сказала, що ти будеш віруючою людиною. Я знала. Браті і сестри, але сьогодні, я не знаю, що так Дух Святий, я навіть не думав цього говорити, але щось так Дух Святий повів. Я хотів би теж коротеньке свідоцтво перед своєю проповіді сказати. Ті переживання, які я пережив не так давно, які відносяться до нашого часу. Однажды я був на одному служінні. Брат Володя був теж тоді з нами. Було молодіжне служіння регіональне. Там браті були служителя регіональні. Це було в сторону старого села Рокитно. Це туди за Сарни, Рівненська область. І там Дух Святий проговорив. От буде, пройде останній дощ, но он буде для некоторих как бы незаметний. Там було ще сказано слово, но це, іменно цей уривок мені запам'ятався. І я задався думкою перед Богом, як же ж воно так буде, що пройде останній дощ, сліпі будуть прозрівати, хромі будуть ходити, німі будуть говорити, ну і ще подобно, може мертві будуть воскресати, але для некоторих воно буде як би незаметно. Брати і сестри, я не довірився Богу. Я вам, якби, ну як на ісповіді кажуть, я вам признаюся, я не довірився. Як так може бути, що будуть знамена чудеса, но для некоторих воно пройде як би незаметно. Браті і сестри, і мені стидно зараз це говорити, чого? Бо я був проповідник той час, я читав Слово Боже і не довірився Духу Святому. І ви знаєте, Господь, і я вам так іскрено скажу, я зараз дещо буду прочитувати міста Писання, яке для проповіді, але якщо ми поступаємо перед Богом іскрено, то Він з нами поступає іскрено. Якщо ми поступаємо чисто перед Богом, не перед людьми, то Він з нами поступає чисто. Якщо ми поступаємо по лукавству,
то він поступить з нами по лукавству. Знаєте, я зустрічав людей, які десь кажуть, ну ми спотикнулися, було пророцтво, і ми трошки якби десь у чомусь облазнилися. Брат сказав, треба, він правильно все сказав, Ростислав, дуже правильно. Але деякі люди часом предстають перед лицем Божим, але в серці деякесь є лукавство. Я вам так скажу, ми пристаємо перед святим Богом. У мене є товариш один, коли він десь має їхати, вставати перед лице Боже, він дуже довго готовиться. І ви знаєте, він дуже себе готовить, бо знає, що стає перед Богом. Я не хочу його осуждати, ну, отчасті скажу, що є, то є правильно. Але часто, ну, ми так, або телефон, або там нужда, або ще щось подобне. І десь у чомусь нам щось не вийшло. Брати і сестри, якщо ви іскрено приходите перед Богом, Бог через ослицю може проговорити? Може, правда? А через сосуда? Проговорить, правда? І чисто проговорить. Якщо ми десь, якщо людина десь у чомусь соблазнилася, перша причина в їй. Перша, я не кажу, не оправдую сосуда, не оправдую, поміть правильно. Але перша причина в їй. Тому що із чистим чисто, іскреним іскрено, а з лукавим по лукавству. Коли ми стаємо перед святим Богом, і в нас серце хоч трошки є лукавство в той час, обов'язково Бог допустить нас що-то з нашої пам'яті, що-то не так ми поймемо, що-то зробиться. Але я не хочу за це розпространятися. Брати і сестри, я задав питання Господі, як так може бути? Сліпі будуть проживати, хромі будуть ходити, а люди Божі не будуть бачити цього. Вони якби не замітять цього. І на одному служінні, це було город Малоярославець, то було служіння якраз в спомину. Ми їхали 30 кілометрів з лишнім, трошки запізнились, я став на балкон, тому що там служіння довго не йде, а йде чаша, ви знаєте, церква велика. І я був так на балконі, і стояв, наблюдав, і пастор призвав до молитви. Я вам скажу, була особа молитва. Особа, я її пам'ятаю, зараз розказую вам, я якби її чувствую і бачу. Я стояв на балконі, і казалося, що якби хто взмахував крилом, і ця громада, велика громада, і так йшла волна, і ви знаєте, Дух Святий, ну не скажу, що голосно молилися, таке, ви знаєте, умиління Духа. Особливо молоді серця, то як оті є колокольчики, як то, знаєте, у священника написано, коли він заходив в храм святе, і коли колокольчики бреніли, то знали, що Дух Святий зійшов на священника, в храм. І я чув, як бикаються ті колокольчики. Така була прекрасна молитва. Народ молився. Але в той час Дух Святий заговорив до мого серця. В той час Дух Святий заговорив. Я, може, так уже недословно, вже трошки пройшло часу, передам. Господь простить. Але було таке слово. Вот наступає время, і каже Господь, пусть кожна душа очищає серце своє перед лицом моїм. І каже ті душі, котрі будуть очищати серця свої перед лицом моїм, каже, я їх буду об'єднати благодаттю своєю, буду, каже, у їхні серця і зливати свою любов. І каже, навіть покажу між ними знамення і чудеса. А каже, ті серця, тобто душі, котрі не будуть очищати серця свої перед лицом моїм, от приходить время, вони будуть ожесточатися. Браті і сестри, особливо брати, вони скажуть, так Господь постійно говорив, щоб ми очищали свої серця, і я підтримую цих братів, я їх підтримую, але... Браті і сестри, я коли прийшов з цього собрання, відкрив Писання, я зараз по пам'яті скажу, і там є написано, і цар вожелав красоти твоєї. Вся красота її внутрі її, одежда її шита золотом. Ви знаєте, одне откровіння, але всі мої вопроси вже були відповідені. Брати і сестри,
нам дана велика свобода. Цю свободу вимолювали браття, може, в Узах, я не знаю де. Може, сестрички були в великому притісненні, але молились, плакали перед лицем Божим: Господі, дай нам цю свободу. І наша сестричка-стариця говорила, колись Дух Святий говорив, що от наступить время, каже, і віруючі вийдуть і зіграють, як тільці упитані. Каже, ніхто не вірив, що так буде, і так прийшло. Я вам скажу, що і упитані є. Але, брати і сестри, і цей час настав. Зараз Дух Святий трошки по-іншому говорить, але ми не віримо. Я вам скажу, дана велика свобода, але приходить час, що за цю свободу нам треба було і треба буде, може ще мало дуже осталось, треба очистити наші серця. І Господь казав, перед лицом моїм, заметьте, не перед людьми. Хоча люди побачать. Якщо наші серця будуть чисті, люди побачать. І, браття, сестри, і в той момент Господь дав мені відповідь на всі мої запитання. І запитання в тому, що якраз коли ми очистимо серце своє, то ми будемо готові до всього того, що ожидає Церкву Божу. Я зараз кажу, попереджаю трошки, вперед забігаю, що я дещо буду прочитувати, ми будемо уважні, щось Дух Святий положив цю тему. Якщо ми якраз сотворимо так, і каже, і цар вожелав красоти твоєї. Ми знаємо, що в Писанні однажды цар вожелав красоти своєї жінки, правда? А що вона сказала? А вона не захотіла. Вона лишилася царського достоїнства. І була замінена. І так же само, браття і сестри, якщо ми не очистимо своє серця, то прийде час, що ми просто ожесточимося. Но наступає час, коли Господь вожелає твоєї красоти і моєї. І Він подивиться на наші серця, але яка наша чистота буде в тому? І багато дехто говорить, що зараз час тяжкий, такий, ну, важкий час настав, останній час. Я трохи згідний, а більше не згідний. Брати і сестри, коли оставляли браття чи на 5 років, чи на 28 років, 3 сроки, оставляли велику сім'ю із дітками, і коли вони йшли в школу, тих діток там унижали, принижали, старші знають люди, їх ненавидили, їх любили, їх ізбивали. Жінка, коли йшли на роботу, їй роботу не давали. Я вважаю, ото був тяжкий час. А для нас зараз дуже прекрасний час. Время благоприятне, день спасіння. І ще, брати і сестри, колись таких проповідей, як зараз, не було. Може, хтось буде спорити, я не буду. Не маю такої привички. Чого? Тоді браття багато не говорили. Звісно, Дух Святий діяв. Але таких повчальних проповідей, як зараз, бо я трошки застав, ви знаєте, ти є вже времена трошки застав. Як зараз є дуже багато повчальних проповідей, якби ми тільки мали відкрите серце, щоб якраз їх сприяти і для нашої збудови, нашого дома, може, нашої церкви, брати і сестри. І я ще хочу сказати, розказати одне теж таке вразумління, і вже приходить буду до своєї теми, я буду коротко говорити. Вибачайте, може, трошки часу зайняв. Однажды я був на молодіжному служінні, теж так нас в регента, їх училися, ну, на регентів, і вони домовилися з'їхатися по всім церквам, дехто з якої церкви, всі ті церкви посетить. І вони прийшли, приїхали нас у церкву, було дуже хороше служіння. А я знаєте чого? Я люблю, коли трудиться молодіж. Чисті серця, знаєте, такі чистенькі, іскрені серця, їх Бог благословляє. Я вам скажу, що ви ще побачите славу через тих дітей, що, може, думаєте, що вони і такі, молодіж, зараз і так. Але я вам скажу, що їм дуже зараз важко устоять, молодіжі особливо.
дуже важко. Вони нуждаються в ваших молитвах. Але було молодіжне служіння, і так вони гарно співали. Я хоч в хору співаю, зараз трошки охрип, але ну, трошки розумію, де недостаток є в хорі, яким, хто яким голосом, так, є трошки поняття. Але я тоді не знайшов ніякого недостатку. Може бути, що я така, ну, моя така образованість, може, в тому образуванні. Але, брати і сестри, було дуже прекрасне служіння. Мені казалося, що я вже на небі. Але оп'ять Дух Святий заговорив до мого серця. І Господь сказав, просіть у Господа дождя. Просіть у Господа дождя. Ви знаєте це місце Писання, Господь блистить молнією. І там, звісно, більше було, Господь мене поніс тоді якраз духом у мій сад, де я садив його, молодий сад. І як зім було багато труда, як він потребував дощу небесного, як він потребував лічення, цей молодий сад, як було багато труда. Але я хотів би сказати таке основне, що Господь говорив. І каже Господь, хай молодіж на мене не обидиться, хай не обидиться, що Дух Святий сказав, що цю молитву я по-особому буду приймати, молитву старцю. Просіть у Господа дождя. Каже, я по-особому буду приймати молитву старцю. Молодих теж, але по-особому. І каже Господь, де пройде сей дощ, то, каже, молодіж буде стояти в істині. І каже, я їх зроблю моїми свідетелями. А каже, де не пройде сей дощ, буде велике відступлення. Брати і сестри, брат сказав, ми должны всяке откровіння спочатку пройти, чи воно є в Писанні, провірити, чи воно від Господа, а коли ми в цьому убеждаємося, то должны привести його до виконання. І то є правильно. Я хочу читати до євреїв, 4 глава, з першого стіжка і ниже. Буду читати виборково. Посіму будемо опасатися, щоб хто і що остається обітування, войти в покой його не казався, хто із вас опоздавшим. Ібо і нам возвещено, як і тим, но не принесло їм пользі слово слышано, не растворенною верою слышавших. А входим в покой ми, уверовавши, так, як он сказав, я покилявся в гневі моєму, що ні не войдуть в покой мой, хоча діла його були совершенні ще в началі міра. Ибо негде сказано в седьмом дне, так, и почил Бог в день седьмой от всех дел своих, и еще здесь не войдут в покой мой. И так как некоторым остается войти в него, а те, которым прежде возвещено, не вошли в него за непокорность, то еще определяется некоторый день ныне, говоря через Давида, после столь долгого времени, как выше сказано, ни никогда услышите глаз его, не ожесточите сердец ваших. Ибо если бы Иисус Навин доставил им покой, то не было бы сказано после того в другом дне. Посему для народа Божия еще остается субботство. Ибо кто вошел в покой его, тот и сам успокоился от дел своих, как и Бог от своих. Итак, постараемся войти в покой онный, чтобы кто по тому же примеру не впал не в покорность. Браті і сестри, я думаю, що ви вже трошки догадалися, про що буде вестися розмова. Я хочу ще зачитати 3 глава Євреїв. Із 7 стіжка і ниже. Посіму, як говорить Дух Святой нині, коли услышите глас Його, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота в день искушения в пустыне, где искушали меня отцы ваши, испытывали меня и видели дела мои 40 лет. Посему я вознегодовал на онный род и сказал, непрестанно заблуждается сердцем, не познали они путей моих. Посему я поклялся во гневе моем, что они не войдут в покой мой. Смотрите, братья, чтобы не было в ком из вас сердца лукавого и неверного, дабы вам не отступить от Бога живого, но наставляйте друг друга каждый день,
доколі можна говорити нині, щоб хто із вас не ожесточився, обольстившись грехом. Ібо ми зділились причасниками Христу, єсі тільки начатої жизнь, твердо сохранім до кінця. Доколі говориться нині, коли услышите глас Його, не ожесточите сердец ваших, як во время ропота, ібо некоторі із слышавших возроптали, но не всі, вийшовши із Єгипта з Моїсеєм. Браття і сестри, посему будемо опасаться, щоб хто еще остается обетование войти в покой Его, не оказался кто из вас опоздавший. Братья и сестры, я не знаю, но чогось Дух Святий став тривозить сьогодні для мого утвердження. Ваш брат Володя, я його перший раз бачу, засвідчив. Якраз, якби мені удостоверення, я їхав, думав, що говорить у вашій церкві. І Господь дав цю тему. І він став, і там братською зачитав іменно за цей теж покой. Якраз откровіння було. Браті і сестри, я ще по пам'яті скажу, щоб не займати багато часу, написано в Писанні, прийдіть ко мені всі труждающиеся і обремененные, і я успокою вас. Колись ми ці слова «сей стою у двері і стучу, прийдіть ко мені», то ми говорили в 90-ті роки, коли прийшла свобода. Ми ці слова говорили для невіруючих. Ці слова зараз для нас. «Сей стою у двері і стучу. Єсі хто услышить голос мой і откроєт». І далі. «Прийдіть ко мені, всі труждающиеся і обремененные, і я успокою вас». В старому заповіті написано так. Остановитесь на путях ваших и расспросите о путях древних, и изберите путь добрый, и идите по нему, и найдете покой душам вашим. Є так написано? Якщо щось може, де помилився, хай брати поправлять. Браті і сестри, Господь Духом Святим, однажды ми з братом Володією були на одному служінні не так давно. Брат може поправити, було таке откровіння. Каже, Господь Дух Святий говорив, що йдуть тяжкі времена на землю. А каже Господь, вони вже приближаються. Но каже, Христос стоїть перед Отцем і говорить, Отець, позволь мне послать вестников по церквах. Может быть, народ обратится, ибо стали ко мне спиною. Еще раз, каже, позволь послать вестников по церквах. Может быть, народ обратится. Брати и сестри, поспешить войти в цей покой.